Етер на четвертому. Ви дивитеся програму «Повечір'я», а у студії для вас працюємо я, Марина Рева, і Володимир Курінний. І наступної етерної години будемо говорити про найважливіші теми цього тижня. Ну і нині ми раді представити гостя нашої студії. Це лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Олег Ярославович, вечір добрий, раді вас вітати. Вітаю. Доброго вечора, вітаю вас, вітаю товариство. Шановні наші глядачі, ми закликаємо вас також бути активними. Долучайтесь, будь ласка, до нашої розмови. Дзвоніть до нашої студії, озвучуйте свої запитання, діліться своїми думками за незмінним номером телефону 0800 509 222 або користуйтесь вайбером чи то телеграмом, доєднуйтесь до нашого етеру відеозв'язком за номером телефону 098 404 4404. Ну і, власне, давайте переходити до першої теми. Верховна Рада схвалила відставку міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. За таке рішення проголосував 291 народний обранець. Зазначу, що заяву про звільнення урядовець подав за власним бажанням. Прошу профільний комітет разом з апаратом оформити постанову. Почекайте. Оформити постанову за наслідками прийнятого нами рішення. Будь ласка, покажіть по фракціям. Шановні колеги, я думаю, що варто подякувати Арсену Борисовичу Авакову за всі ті роки, які він працював на користь нашої держави. Я нагадаю, керівник Міністерства внутрішніх справ подав у відставку 13 липня. Він обіймав цю посаду понад 7 років. Аваков – єдиний урядовець, якому вдалося попрацювати у всіх складах Кабінету міністрів після Революції Гідності. Він очолював МВС у двох урядах Арсенія Яценюка. В кабінеті міністрів Володимира Гройсмана залишився у кріслі і за Олексія Гончарука та Дениса Шмигаля. А сьогодні прем'єр-міністр Денис Шмигаль уніс до Верховної Ради подання про призначення Дениса Монастирського на посаду нового міністра внутрішніх справ України. Про це у Фейсбукові повідомив нардеп від фракції «Голосу» Ярослав Юрчишин. Ну, власне, Олег Ярославович, хочеться вашої думки з приводу того, які ви бачите підтексти, які бачите причини такого рішення Арсена Авакова, що насправді могло лягти в основу такого рішення, зіграв на випередження, можливо, перед якимись подіями, можливо, якийсь бачите конфлікт, можливо, бачите політичні амбіції. Насправді, тут є сукупність різних таких моментів. З однієї сторони, Аваков – це той міністр, який найдовше знаходився на посаді, єдиний, який після Революції Гідності залишився на тій посаді. Це чи не єдиний міністр, відставки якого вимагали вже давним-давно і планомірно, цілі навіть громадські рухи з цього приводу утворювалися. «Свобода», зокрема, ще з 15-го року наполегливо вимагала відставки міністра внутрішніх справ пана Авакова. Очевидно, що були певні домовленості між Аваковим і Зеленським, коли він вносив його кандидатуру. Бо вона, як ви пригадуєте, коли Зеленський формував і свій перший уряд, а потім вже і другий уряд, викликала дуже багато суперечностей в українському суспільстві, та й питання були саме до Зеленського. І навіть Зеленський перед тим, як стати президентом, під час виборчої кампанії, він презентував інших людей, зокрема, того ж таки Монастирського, як ту кандидатуру, яка відповідає за блок правоохоронної реформи в команді Зеленського, але все одно, очевидно, там були певні олігархічні домовленості. Подейкують, що Авакова підтримував не один олігарх, який допомагав Зеленському стати президентом. Відповідно, він залишився на тій посаді. Ну, але очевидно, що були домовленості про те, що коли прийде такий час, потрібна буде ротація. Подейкують, що Зеленський тільки натякнув Авакову про те, що час прийшов, і Аваков, враховуючи те, про що ви говорите, відчуття того, що восени фактично насувається певна внутрішня криза в країні, і я би навіть сказав, яка пов'язана з зовнішніми факторами, це і в економічному сенсі, і в соціальному плані, це і необхідність виплати величезного боргу Міжнародному валютному фонду, який Україна навряд чи потягне, це і зараз напружена ситуація з Московією і, зрештою, з західними партнерами, які зараз є. Не виключено, що це також був одна з таких вимог під час розмов Зеленського, ну, наприклад, з Меркель. Так? От якось воно так зразу відбулося після цього. На наступний день?
на наступний день. Крім того, Аваков як людина досвідчена, він знає оті всі підкилимні ігри. Не виключено те, про що ви говорите, він міг на випередження зіграти для того, щоб дійсно не створювати якихось там певних, скажімо, загострень, проблем і підготувати ґрунт для своєї подальшої кар'єри. Ми ж не знаємо, чим це все може обернутися. А може... Це тільки так теоретизую. А може появиться через деякий час якась політична сила чи на чолі з Аваковим, чи якась група тих людей, які навколо Авакова. Хтось з них може формуватися як там політичний лідер цієї сили, а Аваков буде як сірий кардинал. Колега старі по Народному фронту, як вам здається? Цілком може бути. Цілком може бути, що і певна група людей, які були в Народному фронті, які активно його підтримували, вели весь той час. І, очевидно, там ті взаємостосунки збереглися. Цілком може бути, що це і той варіант може статися. Ну, подейкують, хоча тяжко це собі уявити, але можливо також. От вибори 31 жовтня, наприклад, в Харкові, і бути міським головою Харкова. Аваков, як людина, яка є вихідцем звідси, має там дуже серйозні можливості. Ну, як отримала Харків свого часу. Та, ну, звісно, так. Також цілком може бути як один з варіантів, що це робиться так само саме для цього. Ну, і крім того, в суспільстві напруження все-таки по відношенню до Авакова, до його дій, бо можна згадати дуже багато речей. Зрештою, його публічні заяви, в який часом він навіть і затягував Зеленського. Пригадуєте оцю історію прес-конференції, з різними політичними... роковини, власне. О, бачите, різними політичними вбивствами, і очевидно, що Зеленський себе дискомфортно почував. Окрім того, незважаючи на те, що Аваков все-таки підтримував Зеленського під час виборчої кампанії, хоча швидше він якби був не за Зеленського, а проти там минулого президента, тому що там в них виникали різні конфлікти і різні проблеми. Зеленський все одно не може до цього часу вважати Авакова як свою людину, умовно кажучи, отак, людину зі своєї команди. А Монастирський, який, до речі, так само пов'язаний з тісними зв'язками з близьким оточенням Авакова, з тим самим Геращенком, з яким він і помічником був, і з там інститутом майбутнього, в якому він активно працював, але будучи там викладачем, знаєте, що в Хмельницькому ж він активно проваджував свою викладацьку і наукову діяльність, так, і закінчив, звісно, що. То, власне, ця людина, яка знаходиться так само в орбіті впливу Єрмака, Татарова, очевидно, що ця людина, скажімо, 100% вважається людиною Зеленського, тим більше, що ці депутати, які спілкуються з ним протягом тих останніх 2 років, якраз це і підтверджують. Тобто він дуже є такий спокійний, поміркований і завжди в усьому підтримує будь-які ідеї Зеленського. Але насправді це ж вийде що? Це ж фактично буде навряд чи незалежний міністр внутрішніх справ. Єдине, що можна ще припустити, що Монастирський може бути тимчасовим міністром, тобто готують посаду для когось іншого. Але якщо його планують все-таки на певний тривалий період часу залишити міністром внутрішніх справ, зрештою, зразу все буде видно. От його кадрові призначення перші, його перші кроки, там реформування системи правоохоронної системи в Україні, хоча вона має паралельно відбуватися реформування з там реформою судоустрою і багато чого іншого. Ну, в нас не можна зробити реформу чогось одного, при тому не робивши реформи іншої. Так ось, відразу буде видно і відразу буде відчутно, яку позицію займатиме новопризначений. Очевидно, що він буде призначений. Голоси є. Голоси на це є. Міністр внутрішніх справ. Але все одно це буде не незалежний міністр, але це буде міністр політичної партії «Слуга народу». От ви собі уявіть. Ну, 2 роки Монастирський був головою комітету. Правоохоронного комітету в парламенті. Тобто 2 роки він входить у фракцію Зеленського. Вони ж спілкуються, вони практично, ну якщо не щодня, то часто спілкуються. А ще тісніше вони спілкуються в комітеті Верховної Ради. Вони зранку приходять на роботу, вони разом можуть пити чай, вони разом святкують якийсь там день народження, спільне когось, наприклад, члена комітету. Це вже я говорю якби про певні закулісні моменти, які також треба враховувати. Він приходить на засідання фракції. На засідання фракції є не тільки публічні, відкриті, але є й закриті. І десь вони там обговорюють, мовляв, ой, в нас проблеми, в нас там якогось депутата зловили чи на хабарі, чи на якихось там аморальних вчинках. Що робити, як його врятувати, як врятувати наш імідж. І він же ж тому
протягом 2 років брав участь, ну там конфлікт інтересів тут. Тобто там очевидний конфлікт інтересів. Тобто, фактично, це людина, яка і знову ж таки його хтось запропонував. Арахамія розказує, що то чуть чи не він запропонував. Єрмак каже, тобто, але значить, раз його хтось запропонував, значить він йому буде зобов'язаний. Зобов'язаний буде в своїй політичній силі. І тепер собі уявіть, будь-хто, не тільки серед депутатів від «Слуг народу», але це можуть бути депутати з інших фракцій, які з ним в парламенті 2 роки контактували. Наприклад, депутати, члени його комітету. Вони ж його приватно знають вже. І вони зможуть йому, можуть мати до нього доступ. І вони зможуть його попросити про щось незаконне. Чи буде Монастирський наскільки сильним очільником МВС, аби втримати фактично всю систему, досить непросту правоохорону, та ну і Нацгвардію, ми знаємо, хто ще підпорядковується сьогодні МВС, ну і стати таким гарантом стабільності в Україні? Ну, даруйте, я не буду вангувати, просто я, власне, вам привів ті фактори, які якраз говорять про протилежне. На рахунок, до речі, Національної гвардії, про яку ви сказали, ви ж знаєте, що протягом часу, коли Аваков став міністром внутрішніх справ, він крок за кроком, різними законопроектами, домовленостями в парламенті, підпорядковував собі, ну, фактично, досить серйозний пласт силового блоку. І прикордонні війська, і Національну гвардію ту саму, і МЧС, і так далі, і так далі. Ви розумієте, тобто це, в нас ніколи такого в країні не було, що одна людина могла управляти такими досить не просто кадрово потужними структурами, але ще й бюджетно дуже серйозними організаціями, державними організаціями. Я не виключаю, що одним з перших кроків буде, і оце якраз буде видно, наскільки Монастирський залежний від Зеленського, буде, наприклад, ініціатива Міністерства внутрішніх справ підпорядкувати Національну гвардію з Міністерства внутрішніх справ президенту. Про що президент раніше вже десь натякав. Але Аваков цього, звісно, що не хотів робити. А отут, якби свій міністр, значить, він це буде може організувати. Буде лакмусовий папірець. І ще один цікавий момент. Ви звернули увагу, що Монастирський вийшов, його перша прес-конференція, яка була, перше повідомлення. Я щойно був президента, і президент мені запропонував. Потім Зеленський це підтверджував. Але давайте так, вони ж постійно нам розказують. Ми дотримуємо Конституції. Президент каже, коли йому це вигідно, що, мовляв, цей закон це я ухвалив, це я якби все організував, зробив. Коли щось негативне, він каже, ні-ні, це президентська вертикаль, це окремо, а парламент окремо. А якщо щось позитивне робить уряд, він каже, це я зробив. А коли до уряду є питання, там от зараз з тарифами, інші, він каже, ні-ні, це не я, це уряд. І тут Конституція в нас говорить, що кандидатуру міністра внутрішніх справ в парламент подає хто? Прем'єр-міністр. Тоді чому першим оголосив про те, що буде Монастирський, Зеленський, якщо він розказує всім, що до прем'єр-міністра він не має ніякого стосунку? Розумієте, тут от ще раз демонстрація того, вони плюють на Конституцію, їм це начхати. І якщо той самий Монастирський, як юрист, як людина, яка має захищати право і дотримуватися закону, знаючи цей закон, очевидно, я не піддаю сумнівів його юридичну кваліфікацію, він іде публічно на той крок, що він, ну, де-факто демонструє зневагу до Конституції, можна собі уявити, що це буде керований міністр внутрішніх справ і навіть не так президентом, як офісом президента. Про Конституцію, Конституційний суд і ще один закон. Про мову давайте поговоримо. Отже, Конституційний суд України визнав закон про забезпечення функціонування української мови як державної конституційним. Про це повідомляє прес-служба суду. Конституційність мовного закону просив розглянути 51 народний депутат попереднього скликання Верховної Ради. Відповідне подання направили ще у червні 2019-го. Закон про мову парламент ухвалив 25 квітня 2019-го, а 16 липня того ж року закон набув чинності. Також судді Конституційного суду у рішенні зазначили, що володіння українською мовою є обов'язком кожного громадянина України. Водночас міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко заявив, що мова не може бути предметом спекуляцій як проросійських налаштованих, так і псевдопатріотичних сил. Міністр також зазначив, що просувати українську неможливо без її фінансування на різних рівнях, а для популяризації державної мови потрібно провести лагідну українізацію, додав Ткаченко. Давайте послухаємо.
Наше головне завдання – зробити так, щоб мова стала загально вживаною в усіх аспектах спілкування українського суспільства. Тому на яке головне питання в нашому міністерстві ми спробуємо відповісти, спробуємо відповідати, коли говоримо про мову. Українською мовою мають говорити всі жителі України, але із задоволенням. Наше завдання – зробити лагідну українізацію, тому що мова йде не тільки про малят, мова йде про все населення країни. 16 липня набирають чинності деякі положення закону про забезпечення функціонування української мови як державної. Власне, відзавтра всі концерти, шоу-програми, культурно-мистецькі, видовищні заходи мають відбуватися державною мовою. Комунальні та державні театри повинні забезпечити показ вистав українською, а за потреби супроводжувати перекладом державною за допомогою субтитрів, звуку чи в інший спосіб. Про таке повідомив уповноважений захисту державної мови Тарас Крим. Окрім того, з 16 липня мовою музейної справи має бути також українська. За словами Кременя, можливе дублювання в галереях, музеях та виставках іншої мови, але на умовах пріоритетності представлення інформації державною. Ну, от почули ми Ткаченка. Як ви сприймаєте його позицію стосовно закону? Його багато критикували. Його багато критикували за ті ініціативи, які він лобіював ще до того, як почав працювати, власне, у Верховній Раді на посаді міністра. Так, здається, він трохи з іншого боку дивився на це, як на бізнес. І говорили багато ідей, які нардепи від слуг говорили от і просували це відтермінування дубляжу. Як ви сприймаєте от його тези про те, що ні проросійські політики, ні псевдопатріоти, що він має на увазі? Це треба запитати Ткаченка, що він має на увазі, а я також це зауважу. А патріоти? Ну добре, він вважає, що є проросійські політики, а є псевдопатріоти. А патріоти є в нас чи нема? Чи в нас тільки проросійські і псевдопатріоти? А як патріоти думають? І я думаю, що будь-який, я не думаю, я знаю, що будь-який патріот України, тобто та людина, яка себе вважає патріотом України, він розуміє, що єдина державна мова є українська. І що взагалі дійсно спекулювати темою мови на якому 30-му вже році незалежності – це є повний абсурд. І тему мови якраз постійно піднімають. Хто піднімає? Піднімають вороги України. Тому що давайте будемо відверті. І це не тільки питання, до речі, це не тільки питання компетенції Міністерства культури. Взагалі питання мови – це є стратегічне питання розвитку держави. Ми навіть і в частині війни побачили, що там, де українська мова, немає московського окупанта. А там, де панувала і активно панувала мова агресора, то сьогодні ми маємо війну, і реальну війну. І тут не треба цього заперечувати. Але тут не може бути кількох думок. Є або чорне, або біле. Є або ті люди, які хочуть продовжувати тут будувати або Радянський Союз, або інтегруватися з Московською імперією, або бути якби частиною Московської імперії. Тобто ті люди, які ще вийшли з совка, і вони, їхня психологія, це можуть бути навіть діти тих людей, які були, наприклад, сюди завезені радянською владою для того, щоб насаджувати позицію Москви. І от вони вже виховані в такому малоросійському дусі. І тому для них, ну от вони навіть собі не можуть уявити. Зараз же ж відкритий світ, інтернет, прошу, куди хочеш заходити. Ну не існує такої проблеми у Франції. До речі, я би молив Бога, щоб в нас в Україні діяли закони ідентичні французьким. От я би був повністю задоволений. Там такі штрафи за вживання англійських слів в французькій мові, що стосується держслужбовців, що вони виють просто, і якщо платять ті штрафи, то їх шалені штрафи в тисячі франків оцінюються. Це не дуже лагідна українізація, так от, Олег. Гаразд, але це Франція. Ну, ми ж всі хочемо в Європу. Знаєте, якісь дуже подвійні стандарти. Якщо ми хочемо в Європу, заради чого? Заради того, щоб добре жити. Але знаєте, чому вони добре живуть? Тому що в Франції говорять французькою, в Польщі говорять польською, в Британії великій говорять англійською мовою. І все дуже просто. І тому є частина людей, яка знаходить оправдання, чому треба дати можливість ще рік, ще два, ще три роки переходити на українську мову, а за той рік, два, три вони знаходять якісь там можливості для того, щоб в парламенті змінювати закони, скажімо, на користь російської мови. Ми що не пам'ятаємо, як Путін і його команда розказували, що там, де русський язик, там Росія.
І вони йдуть захищати права російськомовних. Свіжі статті він про це, до речі, відзнає. Ну, про ту статтю я взагалі не хочу говорити, бо насправді це є чиста провокація. Якби в нас, в Україні... Українською, Олег Ярославович, на сайті Кремля. Українською. Це говорить тільки про одне. Це говорить про те, що питання України для Москви сьогодні є номер один. І всі ті розповіді про те, ой, Україна нас не... Ми, як він казав, що ми там мимохідь, чи мимоліть з ким? З Байденом поговорили про Україну. Ні-ні-ні. От щоб ви собі розуміли, сьогодні Україна в діалозі Путіна з західним світом є основним козирним тузом. Це є основна розмінна монета. І це нам треба усвідомлювати. Що сьогодні нами торгуються, без нас нами торгуються. А якби в нас тут чітко панувала і українська мова, і українська позиція, він би не мав ні Путін, ні будь-який інший ворог жодних аргументів. А так вони ухвалюють закон. Ви знаєте, до речі, «Свобода» критикувала цей мовний закон, який, до щастя, зараз Конституційний суд визнав. Бо, насправді, ми його критикували, власне, саме в тому числі і за ті терміни, які роздмухали. Ви знаєте, що ЗНО школярі українською мовою, згідно цього закону, мають здавати українською мовою в обов'язковому порядку тільки у 2030 році. Що це таке? Ви розумієте, що вони навмисне в цьому законі. Тому ми й були проти. Хоча наші депутати, тоді в тому скликанні було 5 наших депутатів, ми голосували за однозначно цей закон. Але ми бачили вже, що цей закон буде недієвий. Вони ще тоді йшли, той ж закон ухвалювався перед виборами. Це була як частина виборчої кампанії колишнього президента там і так далі. Тобто їм потрібен був той закон не для того фактично, щоб мова панувала, а для того, щоб можна було мати підтвердження відповідних гасел. І ту, але свободівці, ми бачили, ми читали той закон, ми бачили, де є міна сповільненої дії. І зараз ця міна якраз спрацьовує. Де можна було собі подумати на 30-му році незалежності в нас в парламенті? Та я не знаю, якби була фракція «Свободи» у Верховній Раді, та ми б вже їм так по вухах надавали тим негідникам. Мало того, що вони просто поплюжать все українське. Вони собі дозволяють такі вносити правки. Це ж фактично є проти України і проти українців. Так ось, не гнівайтеся, лише два слова. Так, отже, є частина людей, яка, звісно, живе малоросійством і совєтськими стандартами, а є патріоти. А є інші, це є патріоти, які живуть і дивляться на світ через призму українських окулярів. Так от, власне, тут не треба визначитися, ти на якій стороні. Якщо ти на стороні московитів, якщо ти на стороні малоросів, ну то ясно, що ти будеш шукати купу причин і розказувати про лагідні українізації. А якщо ти на стороні українців-патріотів, то в тебе просто навіть питання не може виникати. Хто на стороні України, хто і нашими міжнародними партнерами, ми пропонуємо вам поговорити далі. А президент України Володимир Зеленський в день зустрічі лідерів Сполучених Штатів Америки та Німеччини у Вашингтоні закликав їх не обмінювати цінності і безпеку на економічні інтереси та не домовлятися про Україну без України. Таку заяву він опублікував у своєму твіттері. Нагадаємо, Ангела Меркель вирушила до Вашингтона для зустрічі з президентом штатів Джо Байденом. Це остання її поїздка до США на посаді канцлерки. Водночас нормандська четвірка може зібратися вже найближчим часом. Про таке повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. І хоча чітко не вказав, що йдеться саме про лідерів двох країн, найімовірніше мав на увазі саме зустріч на найвищому рівні. Адже відомо, що незабаром з посади йде канцлерка Німеччини Ангела Меркель, тож в іншому разі саміт доведеться відкладати на невизначений термін, щоб провести перемовини вже із її наступником чи наступницею. За словами Єрмака, Берлін, Париж і Київ повинні говорити єдиним голосом для досягнення миру на Донбасі, а основою має стати виконання кластерів мінських домовленостей. Я нагадаю, остання зустріч нормандської четвірки очільників України, Німеччини, Франції та Росії відбулася ще 9 грудня 2019 року у Парижі. А як ви, Олег Ярославович, бачите перспективи ще однієї зустрічі у форматі чотирьох? Чи потрібна вона Україні нормандському форматі зараз? Та. Чи треба ще рухатись в цьому? От ви звернули увагу, я в першу чергу до наших глядачів звертаюся, бо ви, напевно, звернули увагу, бо ви нас знайомите з новинами, і ви, напевно, за ті останні два роки постійно давали новини, як і інші засоби масової інформації, а люди це слухали. Єрмак сказав, що скоро буде зустріч. Зеленський сказав, що скоро буде зустріч, а потім Путін сказав, що нащо йому та зустріч, а потім Пісков сказав, що а для чого зустрічатися, якщо нема конкретики, а потім Зеленський знов сказав, і знов скоро буде зустріч. І Єрмак підтвердив, скоро буде зустріч. Слухайте,
з моменту, коли створювався оцей так званий нормандський формат, а він ще створювався за часів президента Порошенка, ми публічно, «Свобода» публічно говорили, що це є мертво народжене дитя. І Мінськ, і нормандський формат це до добра не приведе. З однієї простої причини. Я би просив, щоб люди почули базові речі. Німеччина і Франція при всіх нюансах і моментах, при всьому тому, що, звісно, що це є наші партнери європейські, звісно, що нам треба мати хороші з ними стосунки. Але візьміть, порівняйте. Подивіться, де працюють політики у відставці з Німеччини. І багато з них є на зарплаті московського «Газпрому» і багато інших таких структур. Подивіться, на що зорієнтований німецький і французький бізнес. І повірте мені, звісно, що декларації – це одне. Звісно, що приїхати підтримати революцію на Майдані – це одне. А конкретно заробляти гроші своїм бізнесменам і ті гроші заробляти на московській нафті, московському газу і величезні можливості поставляти туди товари і продавати там товари, це є зовсім інше. От там, де включається бізнес, там, де включаються гроші, починають політики отакого високого рівня від президента до міністра закордонних справ вже ставати не лобістами загальнолюдські, цивілізаційних інтересів, а своїх власних інтересів свого бізнесу. І тому не треба не робити жодної ілюзії. Байден чи Трамп, вони завжди будуть відстоювати інтереси Америки. Меркель чи хто прийде замість неї на посаду канцлера, вони в першу чергу будуть відстоювати інтереси Німеччини і Франції. Так ось, Франція і Німеччина при всіх розкладах, вони ближче є до Росії, чим до України. Це є, я би їх швидше назвав бізнес-партнери Путіна. Нам потрібні друзі України проти Москви. А вони що є? Думає дипломат Вадим Трюхін? Давайте ще його запитаємо. Він доєднується також до нашої розмови. Вадиме, доброго вечора. Ми вас раді вітати. Добрий вечір. Доброго вечора, студія. Дуже приємно. Почув кінець дискусії. Мені подобається ключ, якого ви обговорюєте. Тоді долучайтесь. Вадиме, знаєте, що хотів би вас запитати? Наступне. От сьогодні президент опублікував цей твіт. І його так критикують трохи за тон, за тональність, яку він там вживає. Він так, здається, трохи, чи пригрозив пальцем, чи то, власне... Так, трохи, кажуть, різковато, як для дипломатії. Відреагуйте ви, можливо, це дійсно така тональність, яка дозволена в окремих випадках. Як сприймаєте той меседж, який Зеленський надіслав перед зустрічю Байдена і Меркель? Ну, дивіться, зараз взагалі... Україна і наші партнери відійшли від нормальної, як то кажуть, дипломатичної практики. І причиною цьому стала позиція Владимира Владимировича Путіна, який від неї відійшов вже давним-давно. Зокрема, остання, я її називаю, сумнозвісна стаття стосовно так званої єдності, як він нас сказав, руських і українців, не Росії і України, не росіян і українців, а руських і українців, да? А потім ще більше його відповіді на запитання їхніх же журналістів в режимі теплої ванни. Вони фактично означають оці два ці моменти, стаття і відповіді, тобто його коментарі, там, да, його інтерв'ю, що він фактично сказав, іду на ви, іду на Україну, іду на всі держави, які зараз існують, навіть, зверніть увагу, не на пострадянському, а на постімперському просторі, на тому просторі, де існувала Російська імперія при Миколі II. І всьому Заходу, отаке, от певне, знаєте, попередження, а ви сюди не лізьте, я тут сам розберусь. Так як тоді має вести себе Зеленський? Це один момент. Другий момент. Президент Зеленський отримав фактично холодний душ в Берліні. Багато експертів, я в тому числі десь обережно, так, але теж сподівалися, що будуть хоч подай якісь результати досягнуті під час переговорів Зеленського з Меркель. Що ми на виході отримали? Єдиний позитив – це 1,5 мільйона доз вакцини. Вона могла в телефонному режимі про це оголосити. Чи надіслати йому смс? Чи електронку, що ми вам даємо гуманітарну допомогу в вигляді 1,5 мільйона доз вакцин. А більше нічого. По трьом ключовим питанням, які турбують Україну і є подразником у відносинах України і Німеччини, фактично мінус. Які це три питання? Північний поток 2, це перше, військово-технічна співпраця, ну там в контексті поставок озброєння, які ми просимо, мінус, да? І третє, це алгоритм регулювання ситуації на Донбасі. Ну, от мінуси, розумієте? Тому він, залишається єдиний шанс
у України, не в Зеленського, не в Іванова чи Петрова, а в України, от на цьому конкретному історичному проміжку часу, отримати проактивну позицію Джо Байдена. На жаль, на даний момент ми не бачимо ознак того, що під час майбутньої зустрічі Зеленського з Байденом буде продемонстровано, що американці прийняли рішення зайняти цю проактивну позицію по відношенню до врегулювання конфлікту між Україною і Росією. Ми не бачимо це, виходячи з Женевського саміту, як після зустрічі Байдена з Путіним. Після це нам дозволяє зробити висновки, що Байден, ну, може, не визначився, а може і визначився вже просто не на користь України. Не тільки це, не тільки це. Це поки, підтвердження моїм словам є те, що станом на зараз було лише дві телефонні розмови. До сих пір не призначено посла США в Україні. І до сих пір немає серйозних якихось ініціатив стосовно посилення стратегічного партнерства Україна-США. Навіть є певні такі, ну знаєте, ну не те, що негативні. Вадиме, чи чуєте студію? Трошки зв'язок завис. Добре, ми тоді скористаємося цим часом, щоб продовжити в студії розмову, а допоки наші колеги відновлюють зв'язок. Олег Ярославович, а от по візиту Зеленського до Сполучених Штатів, який планується, дата не визначена, там трохи чутки вже мусуються навколо цього, але врешті-решт все ж таки, мабуть, відбудеться цей візит. На вашу думку, що мав би повести Зеленський до Вашингтона і що бажано було би привезти звідти? Вимоги чи прохання? Ну, дивіться. Дивіться, всі ці зустрічі, зокрема в Сполучених Штатах Америки, це зустріч на найвищому рівні, якщо би вона мала відбутися, вони все-таки робляться першочергово для того, щоб задемонструвати українському суспільстві, що Європа і Америка розмовляє на рівні з Зеленським. От, вертаючись до вашого запитання, чому Зеленський такий різкий, зверніть увагу, не вперше він такий різкий. Не вперше. Десь місяць тому назад він давав інтерв'ю там всяким різним і європейським, і американським виданням, де він якби вже через публічність, не через дипломатичні, ну, такі завуальовані і таємні домовленості, а через публічність, вже через пресу, він так різко висловлювався, мовляв, ну ось ви не йдете нам на поступки, ви не робите те, що хочемо ми, значить, от ми будемо вам теж показувати, якби, нібито свою силу, хоча тої сили, насправді, на превеликий жаль, і немає. Тому що в міжнародній політиці ми всі прекрасно розуміємо, що сильні перемагає, і то як закон джунглів, перемагає той, хто є сильніше. Відповідно, основне, що нам потрібно зараз від Сполучених Штатів Америки, це зміна оцього так званого нормандського формату. От про це вже натякають, як і з американської сторони, так і натякали і говорили десь і в Європі. Нам потрібно, щоб цей формат, назвемо його інший, ми його називаємо умовно будапештський формат, тому що є умовні гаранти нашої безпеки після підписання Будапештського меморандуму, але обов'язково, там може Німеччина і Франція бути присутніми і далі, але там обов'язково мають бути Сполучені Штати Америки не як спостерігачі, а як рівні переговорники і партнери. І з європейських країн нам потрібна Велика Британія. Велика Британія і Сполучені Штати Америки, якщо вони будуть там сидіти, це є гарантія того, що Путіну нікуди дітися не можна буде. Бо з Німеччиною і з Францією, при всіх розкладах, про які ми зараз говорили, він знаходить можливості домовитися. І знаходить можливості протягом тих всіх останніх 7-8 років. А все-таки Америка показала, ну, правда, це було ще в часи Трампа, коли загострення було ситуації з Московією, ви пригадуєте, за 5 хвилин вони там повністю зруйнували їхній там алюмінієвий бізнес московський. Вони показали їм. Вони зробили певні санкції, все, до побачення. Вони показали, що за 5 хвилин можна було супер розрекламовану армію Вагнера в Сирії, ну, просто знищити оті всі підрозділи. Вони, коли позакривали ті консульства, посольства, коли московити почали вити, що їм, бачите, тепер візи американські не будуть давати, як так? Це була демонстрація сили. Тому нам Америка потрібна. Нам потрібна традиційна Британія, Велика Британія, яка традиційно є антикомуністичною і яка традиційно з Московією, ну, тримає дуже грамотну політику. Як і королівська родина, яка, до речі, є дуже впливова, хто би що не говорив, в світовій політиці, ну, так і, відповідно, звісно, їхній уряд.
Пане Вадиме, як ви сьогодні бачите цю ситуацію на шахматній оцій дошці? Чи згодні і Велика Британія, і Штати сьогодні все-таки вписатися за Україну в цій грі, та в цій історії? Чи будуть вони відстоювати наші інтереси, і чи готові доєднатися до якогось такого нового формату? Та? Тільки, пане Вадиме, в нас до хвилинки, будь ласка. Коротко тоді, дивіться, я згоден з паном Олегом, що нам потрібні Сполучені Штати Америки і Велика Британія. Це маст. Це перше. Друге, мені здається, що Велика Британія дозріла до того, щоб війти більш активно у гру. І ситуація з Дефендером, тому яскравий такий приклад, показник. Да? США, мені здається, теж готові до цього, тому що все-таки їм треба показати якусь історію успіху. Я маю на увазі Байдена. У нього вибори в наступному році. Вона показати і своїм виборцям, і в той же час республіканцям, що він ефективний лідер. І останнє. Росіяни до цього теж, як це не дивно, дозріли. Рябков зробив 3 послідовні заяви. В лютому він абсолютно заперечив, що США можуть бути частиною переговорного процесу. В червні в кінці він сказав, ну можна на це подивитися, а буквально на днях, на минулому тижні сказав, ми готові до того, щоб американці долучилися. Тобто вже фактично без передумов. І я десь навіть думаю, що якщо далі так буде ситуація розвиватися, як є, а не гірше, німці і французи все-таки, хоча б таку позицію, як є, будуть зберігати, американці стануть більш проактивно діяти, то росіяни навіть сподобляться на запрошення американців до цього формату. Тому поживемо, побачимо. Шанс виключно за долученням американців і британців, тому що це єдина ефективна сила на даний момент, яка може натиснути на Путіна. Вадиме, почули вас. Вам, почули, пане пасибі. Вадим Трюхан, дипломат, микався до нас наживо. В нас є дзвінок. Давай, давайте поговоримо глядачам. З глядачем. Вечір добрий. Як вас звати? Звідки ви? Добрий вечір, Нелі Андріївна, Київ. Я вибачаюся російськомовно, то так всяк розмовляю ще українською. Прошу, ваше запитання слухаю. По-перше, запитати пана Трюхана, скільки він отримує за свої виступи на російському телебаченні. Ну, це так. А потім, зараз до Зеленського. З ним вже не хочуть мати справи. Ви подивіться на обличчя цього так званого президента. Хіба ж вони не знають про всі його справи, як він розрушає українську армію, що вони вори, предателі. Там сидит Трофимов, птенец из гнезда Ануфрия, который каждое воскресенье ходит в лагерь. Давайте запитання. Ви можете сформулювати лаконічно ваше? Ми почули, в принципі, ваш настрій. Питання, чи є у вас? Товариш працює зараз в Бундестазі, він давно вже уїхав і сказав, що у нас настрої такі з цим президентом, нічого, ніяких переговорів, домовленостей не буде. Почули дякую. Вас, дякуємо. На тому пропоную, що тоді три крапки ставимо на міжнародці і про землю хочемо поговорити ще, бо ну, люди багато про це говорять. Додамо тоді інформації. Та? Після відкриття ринку земель сільгосппризначення в Україні уклали 532 земельні угоди щодо 570 гектарів. Інформацію надали в Мінагрополітики. За даними міністерства, найбільше землі продали в Харківській області – понад 107 гектарів. На другому місці – Полтавська область – майже 94 гектари. На третьому – Дніпропетрівщина – 61. Я нагадаю, від 1 липня в Україні запрацював ринок ріллі, скасували заборону на продаж землі сільськогосподарського призначення. Ну, от, власне, це такий в сухому залишку результат, який, як звітують в Кабміні, мабуть, має підтвердити їхню тезу, з якою вони просували, що ринок запрацював, і це на краще. Принаймні, от 532 угоди, значить, 532 українців стали щасливішими, отримавши гроші, хоча там говорять достатньо невеликі гроші. І кажуть, не спішити, бо насправді, далі буде насправді, це для України катастрофа. Я би точніше сказав. Це наймасштабніше, найвеличніше, в лапках, звісно, пограбування української нації за останній час. Ви абсолютно влучно зауважили. А може б вони розказали нам, за скільки вони продали, наприклад, люди паї свої? А ви знаєте, що вони оцінюють зараз, станом на сьогодні, 27 тисяч 500, це ну, фактично еквівалент 1000 американських доларів, один гектар української землі. А давайте порівняємо, а скільки в Польщі? А ви знаєте, що в Польщі в 10 разів дорожче? А ви знаєте, що в Сполучених Штатах Америки, в Європі є країни, по-моєму, Данія, де 83 тисячі євро коштує гектар? Олег Кирсачок, вони й кажуть, зараз не спішіть продавати, далі ціна буде рости, буде дорожче, трохи притримайте. Серйозно? А ви знаєте, оті всі нюанси і моменти не тільки цього закону, який був ухвалений, отого грабіжницького закону дерибану української землі, а потім і всіх інших, решта законів. Люди вимушені будуть це робити.
Наприклад, згідно 135 статті Земельного кодексу України, все дуже детально розписано, і люди навіть не усвідомлюють. Особливо я би хотів апелювати до тих, які підтримували, але не знали, що. А ви знаєте, що цей мораторій, який існував до цього, він рятував багатьох українців від того, щоб вони не втратили за безцінь ті паї. Я поясню, чому. Тому що цей зараз закон дозволяє, він скасовує, оцей мораторій скасовує можливість українців зберегти цю землю. Бо з 1 липня, якщо у вас чи в когось з наших глядачів є офіційно земельний пай, а таких людей є дуже багато, особливо після розпаювання совєтських колгоспів, тобто це є майже 70% земель сільськогосподарського призначення, вони є в приватній власності в людей. Так ось тепер, шановне товариство, особливо мешканці сільських територій, які зараз бідують, реально бідують. Чи знаєте ви, що у зв'язку зі скасуванням мораторію тепер можуть цю землю у вас просто за безцінь забрати? Наприклад, якщо у вас є борги за комунальні послуги. А знаєте, скільки в нас людей, особливо в селі, мають такі борги? Купа таких людей. Якщо у вас є борги по кредитах, ви навіть не щуєтеся, як ту землю, яка належала вашим батькам, дідам, які кров'ю і потом обробляли, і особливо це вже в ментальності українців, вони просто-напросто вас позабирають. А чи знаєте ви, що навіть якщо ви не маєте боргів, навіть якщо ви обробляєте цю землю, той свій клаптик, якщо навколо вас скупить якийсь крупний агрохолдинг чи олігарх-латифундист землю, то вас суд, так вони хочуть зараз зробити, зобов'яже продати ваш пай, оскільки ви будете заважати створенню єдиного комплексу. Ви собі навіть не уявляєте, які нюанси зариті. З одного боку, ніби дійсно шляхетна справа, людям кажуть, ти ж можеш тепер продавати, купувати. А насправді все це вийшов великий обман і найбільший грабунок. Бо є землі, ну давайте, от, давайте ж так, є 26% земель сільськогосподарського призначення станом на 1 липня, які залишилися в Україні, фактично у власності держави і органів місцевої влади. Це є землі, я говорю про сільськогосподарського призначення. І нам розказують, що то катастрофа, треба все продати. А чомусь в Канаді таких земель є 93%. І вони не продають. Інша чомусь модель. Так давайте в нас таку модель зробимо. Чому в Канаді модель нам не підійшла? Чому нам не підійшла модель Ізраїлю, де 91% земель не продається? Чому нам не підійшла модель Сполучених Штатів Америки, де є тільки 40%, хоча і це більше в Україні, земель, які контролює держава. І вони зараз скуповують приватну землю в приватників в державну власність. Насправді є дві моделі ринку землі. Латиноамериканська і європейська. От я хочу, щоб ми йшли по європейській нормі. По європейському принципу. В чому суть європейського принципу? Земля дорогезна, продавати її і передавати її під селянські, родинні, фермерські або якісь інші господарства. Родинне господарство. І тому то є обмеження в кількості можливості купити тої землі. В тій самій Японії, по-моєму, максимум 3 гектара можна купити. А в нас що? В нас зараз дозволили фізичним особам 100 гектарів. Але ж хотіли 10 тисяч. Так, з 24-го року. Ви, слухайте, час біжить, вже 21-й на носі. От пройде ще раз, 24-й рік, 10 тисяч. Оце латиноамериканська модель. Бо в чому суть латиноамериканської моделі? Землею там керують і власники є олігархи, латифундисти, яким дозволили скупити максимум землі. Олег Люди Ростович. Ні з чим. А я би хотів, якщо вже говорити про ринок землі, щоб в нас була європейська модель, де би ми лобували створення сімейних господарств. Ви розумієте, чим це все завершиться? Навіть ті кілька фактів, про які я сказав. Це завершиться катастрофою. Ми з вами будемо ходити коло трьохметрових огорож, і ніколи ні в той ліс не попадемо, ніколи на ту полянку не попадемо. Олег Ростович. Тому що це все буде приватне, а приватники будуть олігархи, латифундисти, і приватниками будуть, власне, ті представники олігархічних кланів, які, власне, і лобували ухвалення цього закону. Всі частині почули. Давайте долучимо Андрія Длігача, доктора економічних наук, до нашої розмови. Пане Андрію, вечір добрий, раді вас вітати. Вітаю вас. Ви як ринковик
Скажіть, ну ви чули частково нашу розмову, нашу дискусію. А як ви ставитесь до от таких показників, які озвучили в Мінагрополітики, 532 угоди? Це маховик, який набиратиме свої оберти і працюватиме на користь українській економіці? Чи обрана модель, вона є неправильною і призведе до, ну, от просто викачування ресурсу з української землі? Як ви дивитесь на це? Викачування ресурсу з української землі – це взагалі дивує мене так само, як і паркани навколо лісу і галявин, іншого. Так само, як і розмови про олігархів землі. 25% земель сільськогосподарського призначення обробляються великими компаніями, половина з яких є компаніями публічними, точно не олігархічними. І 75% відповідно обробляється середніми, малими господарствами. І говорити про те, що в нас тотальна монополія, олігархізація в сільському господарстві – це нісенітниця. Звичайно, така кількість 500 з гаком угод – це незначний показник. Їх буде кількість дійсно зростати. Але і міністр аграрної політики, і більшість експертів кажуть, не кваптеся продавати землю. Бо не було розмови про продаж землі. Це маніпуляції, на жаль, політиків, які хотіли зберегти свій тотальний контроль над жебрацтвом українців. Насправді мова йде лише про ринок землі, про ринкові відносини, а не про обов'язок когось продавати. Два тижні пройшло, і говорити про те, що почалася якась чорна історія, це теж не приходиться. Більше того, якраз чорні нотаріуси працювали під час мораторію всі ці роки. Більше мільйона українців померли, так і не скориставшися власним правом, повним правом власності на землю. І те обмеження 7 мільйонів українців, які є справді власниками землі, воно ніяким чином не відповідало ані економічним перспективам України, ані творенню громадянського суспільства. Бо головне, на жаль, проти чого весь цей час виступали олігархи і політики, спонсорованими олігархами, якраз полягало в тому, щоб зберегти мораторій, зберегти патерналізм суспільства, зберегти необхідність українця постійно чекати чогось від влади. А про що кажуть і економічні експерти, і більшість демократів? Саме про те, що українець має взяти відповідальність за себе, за свою економічну свободу, за освіту своїх дітей, за їхнє виховання і, головне, за економічну спроможність. І це неможливо без права власності. Це неможливо без права власності на землю, на все інше. Пане Андрію, дивіться. Це самий порядок. Якщо дуже коротко, нам обіцяють тим людям, яких є земля, ну от не спішити її продавати. Просто поясніть українцям, за рахунок чого за рік чи за два той самий чорнозем має здорожчати в своїй вартості. Ну от що має такого відбутися, що сьогодні там це $1000 за гектар, а за два роки це буде 5 там чи скільки, говорять? Дефіцит. Ключове – це дефіцит. І бажання тих, хто обробляє землю, мати поступово, мати землю власності. Чому важливо мати землю власності? Для того, щоб перетворити її на фінансовий інструмент. На інструмент, який ти можеш використовувати в якості застави, на інструмент, який капіталізує твій бізнес. Це важливо для тих, хто обробляє. Це важливо для країни, бо справжній власник. Не той, хто ніколи не міг скористатися повною мірою цієї власності, а саме той, хто володіє землею, буде дбати про те, щоб не виснажувати цю землю, щоб залишити її в спадок своїм дітям, бо вона є капіталом, бо вона є важливою. Це дуже важливо. Бо зараз ми бачили якраз і власник, який начебто власник, і орендар, який не має особливих перспектив. Все це призвело до того, що і виснажені українські землі, і обмаль фінансових ресурсів на цьому ринку. А поступово банки починають кредитувати. Поступово, коли відкриватиметься цей ринок і для юридичних осіб, а потім, я сподіваюся, що не через 5-10 років, а набагато раніше, ринок буде відкритий, в тому числі до іноземців. Іноземці не прийдуть скуповувати.
іноземці побачать в землі можливість якраз використання її як фінансовий інструмент. Так, почули, Андрій. Застави. Почули. І кредитування агросектору. Так, вирішувати, власне, на референдумі буде український народ. Дякуємо, дякуємо вам за дуже. Те, що включилися, Андрій прокоментували. Андрій Глінач, доктор економічних наук, до нашої розмови. Я пропоную відреагувати і будемо йти на іншу тему. Два слова. От дивіться, пан експерт сказав, що це є дуже важливий фактор формування громадянського суспільства. Так давайте поговоримо про громадянське суспільство. Основа громадянського суспільства – це є прозорий зв'язок між громадою і владою. І цей зв'язок формується так само через, наприклад, референдуми, про які ви так само сказали, тобто виявлення волі народу, механізм через має, механізм що, народовладдя. Отже, якщо в нашій країні, зокрема, дуже великий відсоток серед саме тих людей, про які згадував пан експерт, які обробляють українську землю, ви не звернули увагу, що протягом останніх років саме ці люди, яких чомусь пан експерт називає ставлениками олігархів, але ті, які обробляють українську землю, вони стояли днями і ночами під українським парламентом і вимагали продовжити цей мораторій і не запускати цей закон про так званий ринок землі. Вони стояли під урядом, вони вимагали від президента цього всього. Чому не звернули на це увагу? Ми як політичні сила завжди це питання підтримували. Тобто, якщо більше 70, по-моєму, десь близько 73% українців проти введення ринку землі, чому це питання не поставили на референдум? Я вже мовчу про питання, яке Зеленський обіцяв поставити на референдум щодо можливості іноземцям і особам без громадянства набувати право власності на українську землю. До речі, ви знаєте, що вони зробили? Вони фактично можуть вже референдум не проводити. Тому що вони спростили механізм переведення, це буквально кілька місяців тому назад, переведення земель сільськогосподарського призначення в несільськогосподарське призначення. І, власне, спрощений цей механізм дасть можливість без проблем іноземцям купувати цю землю. От в чому проблема, розумієте? І тому, якщо вже ми про це говоримо, то треба було в громадянського суспільства спитатися, хочуть вони того чи не хочуть, а вони, виявляється, не хочуть. І другий момент. Я згоден абсолютно. Чорні нотаріуси, звісно, що зараз вакханалія робиться. Звісно, що людям давати... Так, так. Ну, і це чорний ринок, він же працював. І багато робилося незаконно. І ті договори, які селяни підписували, їм навмисно дрібним шрифтом писали найосновніше, які вони не дочитували, або взагалі зазвичай давали просто аркуші паперу підписати, людей не інформували про те. У мене тоді питання, до чого тут реформа землі? Може, реформу правоохоронних органів треба було зробити? А де правоохоронці, які мали би ув'язнювати і під кримінальну відповідальність під суд тих чорних нотаріусів і тих всіх олігархів, які власне... Отже, може, ми з цього багато. Боку зайдемо? Знаєте, якщо ми оправдовуємо, що ми запустили дерибан української землі, бо в нас чорні нотаріуси працювали, то, вибачте, будь ласка, не з того боку, шановні, зайшли. На превеликий жаль, якщо цю вакханалію зараз не зупинити, якщо не нормалізувати. І на цьому етапі, якщо люди хочуть продавати, чому ви не створили державний земельний банк і цьому банкові не продавали цю землю? Якщо дійсно от йшлося про те, що деякі люди дуже хочуть вже продати за середньою європейською ціною. Чому цього не було зроблено? А власне для того, щоб запустити цей механізм. Слухайте, ну давайте будемо чисто вже відвертими. Ну не то, що на телебаченні, а то, що між собою вони говорять. Представники влади отак потирають зараз руки. І коли ви спитайте, от не на камеру, будь-якого владоможця сьогодні, який сьогодні кращий бізнес від влади, вони вам скажуть, продаж землі. Вони на тому зароблять мільярди. От саме представники теперішньої маємо... влади. Все решта, це вже не цікаво. Всі ті експерти і все, що розказують нам, що це є велике благо ринок. Маємо 15 хвилин, хотіли би ще одну тему обговорити, тож давайте до неї перейдемо. Про олігархів. Рада Нацбезпеки і оборони – координаційний орган. І повноважень визначати, чи є особа олігархом, у нього немає. Так в інтерв'ю виданню «Ліганет» голова Верховної Ради Дмитро Разумков прокоментував положення законопроекту президента про олігархів. А нагадаю, Разумков зазначив також цим, що якщо хтось з РНБО перебуватиме в тісних корупційних відносинах з представниками олігархату, то він не проголосує в межах РНБО за включення цієї особи до переліку олігархів. Він не звітуватиме про свої зустрічі. Також спікер додав, що закон пишеться на 10 років, отже, можливо,
буде чинним і при іншому президентові. Тож, чи новий гарант чесно використовуватиме механізм, невідомо. На думку Разумкова, для визначення, чи є особа олігархом, має бути структура при Національному агентстві з питань запобігання корупції, яка працюватиме на громадських засадах. Ну, навряд чи в нас на громадських засадах може працювати якась така структура, очевидно, ми можемо в неї також вкладати якісь гроші. Не знаю, чи вона потрібна. Як ви бачите, можливо, це було б чесніше, ніж віддати все на вирішення в РНБО. Зараз модно боротися з олігархами, політиками. Мовляв, якщо я скажу, що я це за деолігархізацію... Нам завжди це обіцяли, ну, наскільки я пам'ятаю, що про це завжди говорила Свобода протягом там десятиліття. А всі решта про це дуже замовчували. А тільки говорили, тільки коли їм десь там на вибори потрібно було йти, хоча переважна більшість якраз були під покровом тих самих олігархів. Абсурд повний з самого початку. Що законопроект Зеленського, що, до речі, альтернативний законопроект? Опозиція. В чому суть? Вони хочуть надати статус олігархові. Тобто вони хочуть визначити якусь групу людей, яких мають назвати олігарх. Вони дадуть їм посвідчення, вони потім будуть призначати, напевно, звання. Народний олігарх України чи заслужений олігарх України. Вони розписали, які критерії. Ну це повний абсурд. Олігархія – це злочин. Злочин, розумієте? Тому що що таке олігарх? Це є зрощення державної влади великих кримінальних грошей. Тобто влада, кримінал і гроші. Це з самого початку злочин. Тобто вони злочинцям, яких мали би насправді зліквідувати, знищити поняття олігархії як явище, вони вирішили їх легалізувати. Чекайте, ті кажуть, станом, що вони великий станом, бізнес. Як ми можемо на бізнес? Почекайте, є великий бізнес, а є великий кримінальний бізнес. Ви бачите різницю між тим і тим? Як доказати? А я вам скажу як. Антиолігархічний пакет докорінних перетворень, який Свобода 8 років тому назад лежить в парламенті. Це є економічні закони і політичні закони. У випадку ухвалення цих законів, деофшоризація, демонополізація, заборона приватизації стратегічних підприємств, процедура відкликання депутатів, чиновників і суддів, прозора і проста, і багато інших законів, про які задоволенням при іншій нагоді просто пару хвилин тільки залишив, можу вам розповісти, якщо в комплексі ухвалити ці закони, то олігархія як явище по суті зникне. Тому що Америка, Європа, ми ж прагнемо мати рівень достатку в тих країнах. Ви що думаєте, там немає заможних людей? Там є багато заможних, успішних людей. Там нема олігархів. Розумієте, в Чехії, в Польщі нема олігархів. Але там люди не менш заможні, ніж в Україні. Подивіться оці ті дані Forbes. Чому? Бо заможна багата людина в цивілізованій країні, де існує антиолігархічне законодавство, вона справно сплачує податки, вона не пхається туди, куди їй не можна пхатися. Ну, наприклад, в політику це все є відкрито. Наприклад, є закон про лобізм. Все відкрито, наприклад, фінансування. Нам обіцяють один теж такий пакет законів. Один з... Де? Про антимонопольне законодавство, про антитрастове. Нам вже обіцяють, нам що буде обіцяють, пакет додатково. А ми вже запропонували. Воно вже лежить. З каденції в каденцію ми його перереєстровуємо. І, наприклад, от то, що мало би зачепити, зокрема, вас, воно би вдарило частково по вас. Ну, я маю на увазі по представниках медіа. По медіа. Наша пропозиція. Як є в світі заборона платної політичної реклами за 3 місяці до виборів і під час виборів? Тоді олігарх не буде зацікавлений в тому, щоб утримувати медіа заради політики. Він буде утримувати медіа з інших причин, щоб там заробити, наприклад, на якихось шоу-програмах. Бо йому буде нецікаво вкладати в політику через те, що буде через те, що за 3 місяці до виборів і під час виборчої кампанії усі, хто балотуються, будуть мати рівні права в усіх медіа. Розумієте? Більше того, закон про прозору і просту процедуру відкликання депутатів, що буде говорити? Олігарх профінансує депутата чи фракцію, а народ його просто відкличе, коли він побачить, що той депутат голосує за ті закони, які вигідні не людям, які його обрали, а олігархові. Все. Ось ці закони ухвалюйте, які ми запропонували. Буде як в Чехії, буде як в Польщі, буде як в країнах Балтії. Ще раз хочу наголосити. В нас іде підміна понять. В нас є олігархічна держава, олігархічна модель. В європейських цивілізованих країнах є заможні люди, які справно платять податки і живуть за законами тої держави. Тому наша позиція, до чого я апелюю,
Якщо ви хочете побороти олігархію, ви маєте її в комплексі побороти як явище, а не статус надавати. Ордена, медалі потім будуть роздавати олігархам. От той молодець олігарх, бо він засіб масової інформації продав. Ну, звісно, комусь зі свого найближчого оточення. Ну, ви ж розумієте, що це є повний абсурд. Є три пункти. Має мати, скільки там, 2 мільярда з чимось там грошей на рахунку, от він олігарх. І має ЗМІ, і десь там причетний до політики. А якщо ти від двох відмовився, ну, ти передав комусь зі свого найближчого оточення, ти вже не олігарх. Браво, браво! Ми тебе викреслюємо зі списку. Якщо є час, можемо мені анекдот з цього приводу розказати. Ви бачите, Мирославович. Давайте. Іде такий обкурений, обгашений зелений дракон по лісі. Іде, суне назустріч вовк. Ти хто, каже? Вовк. Записую, вовк, значить завтра зранку прийдеш, я буду тобою снідати. Ну, вовк іде, плаче. Ти хто, потім каже дракон. Лисиця, яка йде назустріч. Лисиця. Записую. Лисиця. Прийдеш завтра до мене на обід, буду тобою обідати. Питання є? Нема питань. Іде, лисиця плаче. Назустріч зайчик скаче. Дракон. Ти хто? Заєць. Записую, заєць. Завтра прийдеш до мене, буду тобою вечеряти. Питання є? Є. Яке? А можна не приходити? Можна. Викреслюю. Оце в нас РНБО, чи хто хоче альтернативний законопроект? НАЗК? Яка різниця? РНБО, НАЗК, Трайда-Райда орган, ще якісь інші, буде визначати і когось зайчика викреслювати, а вовчика там хто з'їдати. Перший? Хто перший стане зайцем, який та буде домовляти? Та яка різниця? От як, от мені, чесно кажучи, оце пішли розклади. Той, хто не домовиться. Той, хто з ними не домовиться, той і перший стане. Причому, швидше за все, першим стане, ну, якийсь такий, щоб так можна було і лупанути, і, як то кажуть, щоб від того удару і собі не прилетіло. Розумієте, то ж йдуть торги, ну, вони вже показали. На жаль, в нас влада, що минула, що теперішня, просто при такій системі і далі ми приречені отримувати владу, яка, ну, чисто на договорняках, на своїх тих домовленостях працює. Минула влада каже, що цей закон проти них конкретно працює. Слухайте, якби минула влада ухвалила наш антиолігархічний пакет, який лежав на столі вже десь приблизно з 2014 року в парламенті і був зареєстрований, я пам'ятаю, як мене розпинала минула влада, коли в 2014 році, коли почалася війна, «Свобода» принесла і зареєструвала закон про воєнний податок з олігархів, а не з людей. Вони сказали, ой, яка класна назва, воєнний податок з. І через деякий час внесли законопроект «Воєнний податок з пенсіонерів». Я, розумієте, в чому суть? Парламент олігархічний, вони ставленики олігархів. А якщо парламент олігархічний, значить рано чи пізно той депутат, який став депутатом за гроші олігарха, коли прийде найвідповідальніше голосування, він буде тиснути на кнопку за той проект, який є в інтересах його господаря. Або навіть не господаря, а того, хто його профінансував. Тобто він може цілий рік правильно голосувати. А в якийсь певний момент отримує чи дзвінок, чи якусь вказівку, йому нагадають, яким чином він став депутатом, і, власне, він проголосує. От в тому й суть, що в нас, поки існує така система, в нас вічно буде керувати великий бізнес, який є власником влади, який є власником медіа, який пов'язаний з криміналом. І от до цього часу, поки буде таке існувати, то до цього часу українці будуть бідувати. Звісно, що всі ті питання, які ми з вами проговорювали, і міжнародна політика, так, я з вами згоден. А хто хоче говорити з Україною? Вони що, не мають бінокля? Вони там тут без бінокля видно. Олігархічна держава. Вони ж прекрасно розуміють, гроші дають в Україну, а їх крадуть. Забирають, крадуть, мутять. Чи прості люди, вони собі ілюзію якусь мають, що давайте виберемо якогось іншого. От він там десь, ми по телевізору його побачили, він, в нього красивіша обгортка. Не буде того товариства. Систему потрібно міняти. І не забувати, що ми живемо в національній державі. Олігарх, до речі, без національного обличчя. Дякуємо вам, Олег Ярославович, за розмову, за те, що були нашим гостем. Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», був сьогодні у нас в гостях.